Рятувальники першого державного загону виїхали ліквідовувати пожежу одразу після сигналу. Але, констатує речник служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак, споруда вже була охоплена вогнем. Процес гасіння пожежі ускладнювався сильним горючим навантаженням, а також через пізнє виявлення пожежі. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в засобах захисту органів дихання. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Загиблих чи постраждалих надзвичайники не виявили. Під час гасіння пожежі і розвідки загиблих та травмованих на пожежі не виявлено. У кафе згоріли вікна й дах, але рятувальникам вдалося ліквідувати вогонь, врятувати, що було ще можливо, і не допустити перекидання полум'я на сусідні будівлі. Було врятовано 3 одиниці автомобільної техніки. Причини загоряння встановлюються. Світлана Поробок, новини, Поділля, Центр.